Топрадник новообраного президента Дональда Трампа Брайан Ланза заявив, що нова адміністрація президента США зосередиться на досягненні миру в Україні і зажадає, щоб президент України Володимир Зеленський надав свою версію реалістичного бачення миру, що не включає повернення окупованого Росією Криму. Цитата. Якщо президент Зеленський сідає за стіл і каже, ну ми можемо мати мир лише якщо у нас буде Крим, він показує нам, що він несерйозний, заявив Ланза BBC. Пізніше у перехідній адміністрації Дональда Трампа заявили, що Брайан Ланза не говорив від імені Трампа, закликаючи Україну забути про Крим як обов'язкову умову мирного врегулювання. До нашої розмови долучається Ростислав Балабан, кандидат політичних наук. Пане Ростиславе, ранок добрий, вітаємо вас. Дай Боже добрий, слава Україні. Героям слава. Ну, принаймні, пусків ракет не було, були імітаційні. Я думаю, про це ви, можливо, мали на увазі. Пане Ростиславе, оці мирні плани, які останнім часом все гучніше і гучніше звучать. І як саме і в цьому кейсі, спочатку Ланза каже, що треба про Крим забути, потім в адміністрації Трампа кажуть, ні-ні, Трамп такого не казав. Але Трамп, в принципі, жодного плану ще не озвучував. Всі ці плани, які є, вони десь це якісь зливи в ЗМІ, хтось їх озвучує. Найбільш реалістичний або такий найбільш позитивний для України план був Майка Помпео, але Трамп його взагалі не бере в свою команду. Що нам варто думати ось саме про цю заяву його радника Ланзи, про те, що про Крим треба забути? Це дійсно була особиста думка радника? Чи, можливо, якимось чином намагалися у такий спосіб промацати почву, подивитися, як адміністрація президента Зеленського буде реагувати? Я думаю, що це одна із версій. Так, от американці дуже обережні, особливо ті, які на посадах або наймані працівники і так далі. Вони в виступах от завжди, да, тобто це право працює жорстко. Перед виступом кажуть, що це моя особиста думка, вона не стосується там офісу президента, адміністрації президента, це не думка президента і так далі, і так далі, і так далі. Тому я не думаю, що людина, яка найманий працівник, да, державою найманий, от, ну, допускає такі промахи. Так? Не виключено, що це можливо бути такий зондаж. Тобто, ну, от, а давайте подумаємо, від чого відмовитись. От давайте там от, три області Росія собі включила злочинним способом в Конституцію. От давайте про ці області забудьте, давайте про Крим забудьте, давайте ще про щось забудьте. От. І Україна така, о, окей, давайте ми забуваємо. Ну, це неправильна історія. Все залежить від нашої суб'єктності. І ми маємо розуміти, ну, як держава, як нація, про те, що можуть бути перерви в допомозі фінансовій і військовій, можуть бути якісь кращі часи, гірші. І тому все залежить від нашої суб'єктності. А в даному випадку суб'єктність – це замовлення на наші підприємства. На наші підприємства зброї, та яка літає, взриває ці порохові заводи, як це зробили спецслужби з силами спецоперацій, ну і багато чого іншого. Тобто треба бути суб'єктними. Звичайно, це гігантська проблема, коли в державі не вистачає коштів, це супергігантська, але також треба розуміти, слухайте, всі такі розумні, але ж Україна захищає Європу. Ну, ми не можемо допустити, скажімо, відкритий коридор, там, скажімо, до Польщі чи будь-який бік. Ми захищаємо сьогодні. І тому ця дірка в нашому бюджеті – це те, що ну, недофінансовано країнами, які ми захищаємо. Ну, якщо грубо і відверто говорити. Так? І умовно кажучи, не дай Боже, навіть такі слова не хочу казати, але не дай Боже. Ну, якби герої України не встояли, так? То скільки би Польща б витрачала на оборону Варшави зараз? Так? І тому, знову ж таки, історія позвонити Путіну, поговорити, забути про Крим – це хибні історії. Ми не маємо домальовувати якийсь суперідеал, навіть якщо це американці. Так? Ми бачили з історії, десятки разів були помилки. От, ідеалізувати не потрібно. Потрібно відстоювати, доводити свою позицію. От. Ця зона демілітаризації, про яку типу теоретично говорять, да, то знову ж таки президент України пояснив або нагадав, що попередня домовленість про припинення зброї
вилилась в повномасштабний наступ. Тобто, повна підготовка Росії до атаки. І пацифісти України, українці, ну, раз ми домовились, значить, нічого поганого не буде. Ну, так не працює, на жаль. От, тому ще раз доводити оточенню, в першу чергу через оточення Трампа, в другу чергу через безпосередні комунікації з Трампом, вони достатньо, ну, бізнесові, меркантильні. От для чого це потрібно Америці? Трамп уже давав такі запитання. А для чого ми маємо вас захищати? Це треба раціонально пояснювати. Де втрати, де вигади і так далі. От. Я сподіваюся, що наша дипломатія і наші політики будуть це робити. Але не забувати про власну суб'єктність у вигляді далекобійної зброї. А пане Ростиславе, про Польщу ви вже згадували. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск в інтерв'ю польському радіо сказав, що план Трампа, ймовірно, ще перебуває на стадії розробки, але він наголосив, що рішення щодо війни в Україні не можуть ухвалюватися через голови не лише українців, а й наші. Тобто Польща теж хоче брати активну участь у цьому посередництві і вирішенні, розв'язанні цієї війни. Це більше позитивний сигнал, чи тут теж може бути певна небезпека в тому, як саме Польща може захотіти долучитися? Слухайте, розумні люди в Польщі розуміють, що перед ними теж велика загроза. Тому що відновлення бай СССР передбачає країни соціалістичного табору бай Польща. Так? От. І якби Польща якось інакше думала, то вона би не збільшила своє власне військо, увага, плюс 100% вдвічі. Так? Якби, ну, все було так прекрасно забезпечено і тільки дипломатія могла це врегульовувати, так, поляки би, ну, не збільшували своє військо вдвічі. От, тому поляки, ну, вони браві, вони хороші, вони наші партнери, вони допомогли багато, але вони теж побоюються. От, це одна історія. А друга історія, що фактично величезна кількість країн хочуть бути на цьому святі. З своїми планами там, від Індії, Китаю, не виключно, що і Північна Корея буде якісь плани свої, і будь-хто інше, і Турція, і ми багато цих речей бачили. Але ще раз підкреслю, суб'єктність України, далекобійна зброя, важка техніка на фронті, того, що зараз трошки не вистачає. І це величезна наша трагедія. От. І, звичайно, країни європейські, які зараз захищені Україною, ще раз підкреслюю, захищені Україною, і це абсолютно правда. От, звичайно, коли говориться про мирний план, то це говориться в тому числі і про відновлення, а це і про фінанси. Тому, звичайно, більшість хоче, ну, бути дотичними, долучними в розподілі коштів, в якихось фінансових проєктах і так далі, і так далі. І не забувати про свій особистий захист. Пане Ростиславе, після виборів у Сполучених Штатах Америки всі видихнули з полегшенням. Росії не вдалося розхитати ситуацію до такої міри, щоб всередині почались якісь заворушення, протистояння. Оця історія від соціологів «йдуть ніздря в ноздрю» не справдилася, і врешті не було ніякого протистояння. Трамп з великим відривом переміг, але наче виглядає, що це ще не все. CNN пише, що чиновники у Пентагоні зараз проводять неофіційні дискусії про те, як, власне, Міністерство оборони мало би реагувати, якщо Трамп віддасть наказ про розгортання військ всередині країни для протистояння мігрантам і звільнення значної частини політичних співробітників, про що, власне, Трамп заявив. Тобто, може бути таке, що не останнє відомство країни, Міністерство оборони, може піти всупереч наказу президента? Навряд чи. Навряд чи. Дуже просто спробую пояснити. Ну, там, де сталі інститути, так, то незалежності від там політики, якихось таких процесів, вони відпрацьовують свою роботу. І тому і це нормально в солідних державах, так, коли те, що ми говоримо, план А, план Б, план С. Да? Тобто, коли щось відбувається, то міністерство не починає охкати-ахкати і, ну, починати якісь дії. Тобто, є багато сценаріїв в різних підрозділах. І якщо відбувається сценарій умовний там X, то достається папочка номер 735. І
починають діяти по інструкції. Тобто це розробка інструкції, розробка регламентів. Ну, так це працює. Тобто є модель ручного управління. Коли починає горіти хата, починаємо там бігати, тушити, кричати. Так? І друга модель, коли заздалегідь все підготовлено, і коли це щось відбувається, то одна група подає воду, друга група гасить, третя група телефонує там в рятувальні служби. Тобто це абсолютно нормальні процеси, сценарії, і, як правило, силові структури ці сценарії прописують. От потім ми про це дізнаємося вже з історії, так? В тому числі і... Це вже теж історія, коли відбувався напад 22-го року на Україну, Росію, так, то розвідки доповідали 100% точністю уряду і президенту. І інше питання, що політичний клас не в той або в спокійний спосіб відреагував. Але те, що в силових структурах це розроблено, перевірено і є інформація, я цим даним довіряю.